Вітаю! Ми продовжуємо огляди засобів для ремонту спорядження від Макнет. І сьогодні в нас одразу декілька засобів, які в основному призначені для обробки швів. По великому рахунку в нас тут три різних засоби, і деякі з них ще бувають в форматі ремнаборів. Зараз ми про кожен з них поговоримо окремо. Почнемо з засобу, який зветься SameSure. Він призначений для гідроізоляції прошитих швів на синтетичних тканинах та дихаючих поверхнях. Сам засіб на водній основі. Виробник заявляє, що засіб покриває всю поверхню шва, не залишає видимих слідів і глянцевого покриття, а також не змінює колір тканини. Також покриття, яке утворює засіб, зберігає дихаючі властивості тканини. Пляшечка має щіточку для зручності нанесення. Протестуємо його на легенькій вітрівці, обробивши її шви. Ми промазали частину шва, зробили це з внутрішньої сторони і залишили на ніч, хоча виробник каже, що час висихання близько 2 годин. Як бачимо, колір тканини все ж таки трохи змінився, проте глянцевого покриття і інших слідів не залишилось. Далі ми налили на оброблену ділянку воду. Тканина вітрівки не є водонепроникною, тож через неї сочиться вода, а от через оброблений шов – ні. Наступний засіб – Magnet Same Grip, призначений для ремонту, проклейки і герметизації швів, а також для проклейки латок і склеювання розривів на тканинах. Підходить для більшості тканин, але не підходить для тканин на силіконовій основі. Тобто, якщо ви вирішили проклеїти шви на мету, переконайтесь, чи тканина тенту має зсередини поліуретанове покриття чи силіконове. Один зі способів це зробити – це подивитись на шов з внутрішньої сторони. Якщо він проклеєний стрічкою, як в нас, це означає, що тканина має поліуретанову основу. Шови силіконових тканин герметизуються по-іншому. Отже, Same Grip-ом ми проклеїмо шов тенту на мету, а також заклеїмо декілька дірок в тенті. Перед застосуванням очищаємо від бруду та знежирюємо поверхню. Це можна зробити спиртом або використати засіб від Magnet – котол. Проте він не лише очищає та знежирює поверхню, а ще й прискорює висихання клею. В умовах походу це, звісно, дуже зручно, проте вдома, коли ви нікуди не поспішаєте, радимо обійтися без нього. Тоді клей буде еластичніший, коли засохне. В комплекті з клеєм є насадка зі щіточкою, пензлик для нанесення клею і одноразові рукавички. Для проклейки швів просто нанесіть клей на сам шов і дайте висохнути. Висихати клей буде десь 12 годин, можливо і більше, тож покладіть проклеєний виріб так, щоб він протягом часу висихання був нерухомий. Також за допомогою цього клею ми відремонтуємо дві дірки в тенті. Одна – це невеличкий поріз, а інша – це прям отвір в тенті. Для такого ремонту радимо підкласти якусь плівку під низ. Далі наносимо клей на пошкоджену ділянку і наносимо його хоча б з пів сантиметра запасом навколо отвору. Так само залишаємо сохнути. На наступний день клей добре застиг, і ми бачимо, що він чудово впорався зі своєю задачею. Шов надійно захищений від протікання, а дірки відремонтовані без застосування латок. Покриття еластичне та міцно тримається. Клей Same Grip також підійде для ремонту надувних килимків, курток, рюкзаків, питних систем і ще багато чого іншого. Що ж робити, якщо ваш намет, наприклад, з тканини на силіконовій основі? Для цього у Magnet є відповідний клей SealNet для тканин на силіконовій основі. Посилання на ці засоби ми залишимо під відео. Придбати їх, а також тисячі інших товарів ви зможете в наших магазинах. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі!